Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у «Файному ранку». Випускниця Чортківської гімназії імені Маркіяна Шашкевича Ангеліна Грицей набрала 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні з англійської мови. Про це нам повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, це Ангеліна єдина абітурієнтка в області, яка набрала 200 балів з цього предмета. Про те, як складала тест з англійської мови, Ангеліна Грицей розповіла новинам. Було кілька проблемних запитань, наприклад, одне з аудіювання, проте застосувавши логіку і критичне мислення, все ж таки можна дійти до правильної відповіді. Проте я все-таки гадаю, що удача – це також дуже важливий фактор. На протязі 11 років мене супроводжували дуже хороші ментори, у мене було багато вчителів, кожен з яких доклався до мого хорошого результату зараз, але я хочу виокремити Попу Кирину Анатоліївну. І, зокрема, гімназію як школу, яка дозволила мені навчитися вчитися, якщо можна так сказати. Надто себе не обмежувала у підготовці в останній рік. Я вільно себе почувала, ходила гуляти, шукатиму себе у гуманітарній спеціальності або у чомусь творчому. Також Ольга Хома повідомила, що 200 балів з біології набрав випускник 28-ї школи Тернополя Максим Парій. За її словами, хлопець – єдиний з Тернопільщини, хто набрав найвищий бал на тестуванні з цього предмета. Як на мене, завдання знов були нескладними, однак деякі з них заставили мене засумніватися у правильності своєї відповіді. Яким було найцікавіше завдання? Думаю, це було завдання про досліди з спіригірою. Готувався, як і більшість учнів, я з репетитором. Почалася підготовка ще літом після закінчення 10 класу. Однак варто сказати і про важливість підготовки до Олімпіади з шкільним вчителем та репетитором, що, думаю, теж дало великий поштовх до досягнення таких результатів. Загалом на Тернопільщині 200 балів на ЗНО набрали 6 абітурієнтів, повідомила Ольга Хома. На сьогоднішній час ми маємо оголошені результати з предметів математика, українська мова та література, фізика, іноземна мова та біологія. Вперше, напевно, що за проведення зовнішнього незалежного оцінювання Тернопільська область має 3 учнів, учасників зовнішнього незалежного оцінювання, які з математики досягнули максимальний бал, тобто 200 балів. Це Семчишин Павло, який навчався в загальноосвітній школі міста Тернополя з поглибленим вивченням іноземної мови номер 3. Гальтюк Микола – це Чортківська гімназія. Та Волошин Петро – українська гімназія міста Тернополя. З української мови маємо 200-бальника одного, на жаль. Минулі роки, можемо аналізувати, ми мали більше. Це Бережанська загальноосвітня школа номер 2 «Патіота Анжела». І сьогодні ми отримали інформацію щодо 200-бальників з предмету «Англійська мова» – це Грицай Ангеліна, знову ж таки, Чортківська гімназія імені Маркіяна Шашкевича та з предмету біологія Парій Максим, загальноосвітня школа номер 28 міста Тернополя, також з поглибленим вивченням іноземних мов. Ще немає результатів ЗНО з історії України, географії, іспанської та французької мов. Їх мають оголосити до 27 червня, каже Ольга Хома. На малій сцені драмтеатру імені Тараса Шевченка відбулася прем'єра вистави за мотивами комедії грецького драматурга Дмитріса Псафаса «Потрібен брехун». Це курсова робота студентів 3-го курсу кафедри театрального мистецтва Тернопільського педагогічного університету. Про що вистава, розповідає режисер-постановник, народний артист України В'ячеслав Хім'як. Мене хто-небудь запитував? А, так, запитували. Телефонував пан Афанасіадіс. Невже ви не в змозі вигадати хоча б малесеньку брехню? Але яку брехню, сам міг вигадати хоча б малесеньку брехню, прохав би я вас про це, ні? Жив був один депутат, у нього була велика проблема, він був порядний, він не вмів брехати. Йому треба потрібен брехун. Такий, ну, а раз є потреба, значить, появився чоловік. А в нього ще гарна жінка. Розумієте? А в нього ще жінка не хоче, щоб він його вчив брехати. А в них конфлікт в боротьбі за цього ж самого депутата. І в результаті зійшлось все на тому, що вони
Порозумілись. У ролі брехуна – студент третього курсу Василь Боднар. Я брехун, мадам. Брехун? Поза конкурсом. Дозвольте вам відрекомендуватися. Тодорос Парлас із Волоса. Відомий як Парлас Брехун або Лже Тодорос. То вас так і звати Парлас Брехун, так? Я не випадковий брехун. Я брехун із талантом. І завдяки цій даності ви претендуєте на посаду? Ну, звичайно. Пан Маратус мені говорив, що це єдина даність, яка цікавить вашого достойного чоловіка. Мадам, кращого брехуна, як я, вам не знайти ніде. Я прийшов на роботу, найматися на роботу до одного не дуже відомого депутата. Для того, щоб завдяки моїй брехні допомогти йому пробитися на вершину. І як в результаті можна буде потім подивитися, брехня не рятує світ. На брехні можна до пори до часу, потім все одно вилізає правда. Джені – молода дружина народного обранця. Виконавиця ролі Аліна Жаловага розповідає, вжитися в образ було непросто. А у мене є ідея. Оскільки ви так вихваляєтесь талантом брехуна, вигадайте щось для свого виправдання. Роль досить така специфічна і на перший погляд вона однозначна. Здавалось, звичайна жінка, яка завжди за спиною свого чоловіка, але в ході вистави, в ході розвитку подій виявляється, що я зовсім не проста і зовсім не так все просто, як здається глядачеві. От. І по суті керую своїм чоловіком я. От, і керую я, і брешу найбільше я. От. Я така, знаєте, я по всіх флангах встигаю. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Сьогодні у Тернополі не буде електропостачання. На вулицях Бережанська, 53, 53А, тролейбусна 1А, 5, з 9 до 12 години. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт, повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цю годину у мене все. До зустрічі о 8:30.